Доба у зоні АТО минула без втрат. Було 15 ворожих обстрілів. Із 7-ї вечора до півночі бойовики вели вогонь по Авдіївській промзоні. На Приморському напрямку з гранатометів стріляли по Водяному. На Луганщині – по щастю. Військові кажуть, ворог активізував свою розвідку. Диверсійні групи раз по раз намагаються прорватися крізь оборону українських армійців. Більше розповість Руслан Смещук. Це починаємо відсюди і туди вже далі поїдемо. К нам на позиції там буде намного побільше, поінтересніше. От цих таких приходів. Кожен божий день. Вечером. З вечора починається. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою. Це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу з кількох боків межують із позиціями бойовиків. В хорошу ясну погоду можна рукою вийти, друг другу рукою помахати. Видно дуже добре. І вчора там був коректировщик. Потому что вчера что-то по нам они делали обстрел, были хорошие попадания. Пока ми коректировщика не сняли, не убрали. Зазвичай обстрілюють уночі, а в день бойовики постійно зміцнюють свої позиції. Вони неділю вже укріпляються там. І там видно, і брівна тягають, ну що, зариваються нормально там. Там серйозна у них підготовка йде. І по всій лінії, от оттуда. Активізувалися і ворожі диверсанти. Був туманчик і питалися пройти в тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові і пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».